Дякую. А мені голо. Хая. Дуже приємно. Дай 5. Дай 5. Дай. Все, вже почки мокрі. Ні, вона не плакала. Дай. Така дівчинка, да. Каже, дай Боже, нам здоров'я, миру і спокою, Іван. Найкращий час, бабчик, да? Все, папа, дай цьому. Пока. Вулицями Ужгорода пройшла делегація на чолі з прем'єр-міністром України, крокували православною набережною, оглянули розриту Петефі. Побували і на найдовшій липовій алеї Європи. З робочим візитом Володимир Гройсман в Ужгороді вперше. Хочу сказати, що в мене дуже приємні враження. Мета моєї поїздки єдина. Я хочу подивитись на проблеми регіону і зрозуміти, чим я можу допомогти. Для того, щоб регіон був ще сильнішим. Прем'єр не цурався людей, які до нього підходили. Жителів цікавила економічна ситуація в краї та одвічне питання дороги. Займаємося дорогами в області, це правда. Є над чим працювати, ви праві. Гарного дня і дружбу. Разом з Лілією Гриневич прем'єр навідався й до угорськомовної школи номер 10. В області 118 шкіл з мовами національних меншин. 99 – це з угорською, в тому числі 66 – чисто угорські, 33 – це школи, де викладання здійснюється двомовне, одна школа, де викладання здійснюється словацькою мовою, одна – чисто російська. Продовжують функціонувати двомовні українсько-російські, одна в Мукачеві, Берегово-Вдячеві. Маємо одну унікальну школу, в якій навчання здійснюється трьома мовами. Цього року вперше Кабмін виділив кошти для обладнання кабінетів нової української школи, також класів української мови для шкіл національних меншин. Тож делегація з міністрів оглянула, як освоюються кошти. Учні прем'єра зустрічали танцями. Побували поважні гості й на уроках, зокрема, аби пересвідчитися, що учні знають мову держави, в якій проживають. Хто посеред вас найсмілює? Лісочка, бачу, смілива дуже. Прочитаєш запитання перше? Яке завдання дала мама Люді? Мама Люді дала завдання молити квіт та покормити курей. Сьогодні ми були в цій школі і ми бачили, що діти вільно володіють українською мовою. Це супер класно. І вони повністю також навчаються на мові своєї національної меншини. Це теж є прекрасно. От я вважаю, що ця школа є символом. Але також піднімають питання і про те, що є населені пункти, де взагалі ні молодь, ніхто не говорить українською мовою. І це, в принципі, є порушенням прав громадян України. Ми будемо розвивати українську мову. Ми будемо все робити для того, щоб національні меншини теж отримали свої можливості для розвитку. Багатокультурність – це наш скарб, це наше надбання. Попрощавшись з учнями школи, згодом Володимир Гройсман відвідав і новостворений ЦНАП на площі Поштовій. Незважаючи на те, що чекали гостей, робота тут тривала в звичному режимі. Доброго дня. Добрий день. Скільки часу ви потратили в черзі? Вже третій день. Тільки підійшли. Зручно? Зручно. Добре, що зробили таке. Ну так, це правда. Ну а згодом підхід до преси питали прем'єра про процес децентралізації, який в області, як відомо, йде дуже повільно. Зокрема, не через небажання громад об'єднуватись, а через непорозуміння з адміністрацією області. Немає розуміння між всіма гілками влади, саме на цьому рівні області приймається ці рішення. Я слухаю аргументи всіх сторін, і ми будемо ще додатково вивчати всі за і проти. Підміняти рішення ваших органів місцевого самоврядування я не збираюся. Можу тільки сказати єдине, що використовуючи можливості об'єднання, Закарпаття стане сильнішим. І громади будуть достатньо мати фінансових ресурсів для того, щоб розвиватися. Розшифрував і нещодавні правки, які внесли в Раді щодо приватизації державного та комунального майна. Каже, основне завдання змін не у продажі майна, а в залученні інвестицій. Щоб туди прийшли інвестиції, щоб там створили нові робочі місця, більш професійно, більш якісно, з новим технологічним рівнем, щоб виробляли нову українську продукцію, яка буде завойовувати і внутрішні, і зовнішні ринки. Щоб Україна стала економічно сильнішою. От в цьому і є сенс проведення публічної приватизації, про яку ми говоримо. Інвестиції в Україну і створення сильної економіки. От мета. Підсумовуючи зустріч, прем'єр наголосив, основна мета його візиту – усвідомити першочергові проблеми краю та порозуміти, як може допомогти у вирішенні проблемних питань, зокрема будівництво доріг та розвиток економіки. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що
будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. Зустріч з пресою була скромною, адже попереду на прем'єра чекали оглядини дорожніх робіт на трасі Київ-Чоп, знайомство з роботою заводу Єврокар та зустріч з інвесторами краю. Про все у подробицях у неділю у підсумковій програмі «7 днів».